Давайте трошки познайомимось. Мене звати Ляшенко Анна, я практикуюча адвокат. Останні півроку активно займаюся військовим правом. Все, що пов'язане з мобілізацією, проходженням військової служби, звільнення з військової служби, виплати, які йдуть під час військової служби, в зв'язку з пораненням, після того, як люди звільняються. А також ті виплати, які вони отримують після того, як отримують поранення, травму, контузію, каліцтво, захворювання, що пов'язані із захистом батьківщини. Зараз це категорія справ, які дуже стрімко розвиваються, будуть розвиватись вони і надалі, бо ми після війни матимемо також, я думаю, дуже поширену таку і розгалужену галузь права, вона і так вже є, вона буде розбудовуватись. Тому це направлення є перспективним і цікавим, і більше того, дуже актуальним. Якщо будемо переходити до питання звільнення з військової служби, то, звичайно, це одне з найактуальніших питань, які зараз ставляться до адвокатів, які займаються такими видами питань. Що можна сказати з цього приводу? Наразі в нас є три категорії, які звільняються. Це мобілізовані, контрактники і строковики. Строковикам пощастило щонайменше, але про це ми зупинимося трошки згодом. Що можна сказати про підстави для звільнення? Підстави звільнення з лав ЗСУ, а також інших військових формувань, які є на території України, передбачені статтею 26 закону України про військовий обов'язок і військову службу. Це профільний закон, він основний, і саме на нього треба спиратись тоді, коли ви, ну після Конституції, звичайно, тоді, коли ви намагаєтесь розібратись, яким саме чином врегульоване те чи інше питання. Отже, підпункт 4 частини 4 статті 26 закону України про військовий обов'язок і військову службу зазначає нам підстави для звільнення для мобілізованих. Якщо ви порівняєте її з ці підстави з тими підставами, які передбачаються для контрактників, тобто ті, хто проходить наразі військову службу за контрактом, то ви побачите, що різниця є лише у двох підставах. Тобто для мобілізованих це є, а для контрактників цього немає. Контрактники не можуть звільнитись в зв'язку з наявністю у них дружини чи чоловіка з інвалідністю та або з наявністю інвалідності першої чи другої групи, батьків своїх чи дружини. Також вони не можуть звільнитись в разі, якщо в них на утриманні перебуває троє і більше дітей. Ось це дві обставини, в зв'язку з якими контрактники не звільняються. Всі інші підстави для звільнення, які є, вони однакові як для контрактників, так і для мобілізованих. Строковики виносимо окремо, тому що ця категорія звільняється за іншими підставами, яких статті 26 профільного закону, закону України про військовий обов'язок і військову службу, немає. Переходимо конкретно до тих підстав, які нам дає закон для звільнення. Перше – це звільнення за віком, який граничний термін перебування на військовій службі. Наразі це для рядового сержантського, старшинського складу, молодшого та старшого офіцерського складу до 60 років. Вищий офіцерський склад до 65 років. Так, щоб ви собі розуміли, що ви собі тримали в пам'яті, буде 60 і 65. Коли у вас постане питання, опираючись на ці цифри, ви знайдете в профільному законі відповідну статтю, це стаття 22, яка регулює дане питання. Друге, що в нас відбувається зі станом здоров'я? Ви маєте розуміти, що зараз катастрофічно втрачається здоров'я. Його втрачають і молоді, і більше, і люди більш поважного віку. Це пов'язано з тим, що перебування на нулі спровокує всі хвороби, що були, тим більше постійне знаходження в стресовому стані не може не відобразитись. І саме тому є така підстава для звільнення, вона працює для всіх категорій, тобто мобілізовані контрактники і строковики, це за станом здоров'я. Хто в нас вирішує придатність чи непридатність, чи може особа проходити військову службу за станом здоров'я, чи не може вона її проходити, чи може проходити, але з певними обмеженнями. Це
Це питання, яке вирішує військово-лікарська комісія. Де, що це таке? Це по суті, ну так, що по-простому, бо я так розумію, що ніхто з вас досвіду такої роботи не має, так ми собі з'ясували, опитуючи вас. То це такий консиліум лікарів, який кожен проводить свої обстеження і вирішує, чи може людина служити, чи може служити з певними обмеженнями. Так от, саме на підставі постанови військово-лікарської комісії, яка зазвичай оформлюється саме довідкою, може бути зазначено, що особа є непридатною до проходження військової служби з виключенням з військового обліку. Точніше, ну, такі свої постанови вони оформлюють свідоцтвом про хворобу. Тоді, коли от особа отримує таке свідоцтво, вона подає рапорт, подає це свідоцтво, обґрунтовує і просить військову частину, командира військової частини, звільнити її з військової служби в зв'язку з цією підставою. Наступна підстава – це набрання законної сили обвинувальним вироком, який передбачає покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. До речі, що цікаво, що як для мобілізованих, так і для контрактників, ми вже з вами з'ясували, це однак і та сама підстава, вона звучить однаково, а для строковиків вона звучить по-іншому. Вона не враховує обмеження волі, а вона враховує саме ті лише позбавлення волі. Хоча я ще вважаю, що це несправедливо, тому що як позбавлення волі, так і обмеження волі передбачає певні обставини, які не дозволяють особі вільно пересуватись. І саме це викликає конкуренцію між тим, що зазначено в рішенні суду і самою суттю проходження військової служби. Далі в нас йдуть сімейні обставини. Дивіться, що, ну, якщо вам зараз буду читати, яким чином обґрунтовувати ту чи іншу підставу, ну, я то, звичайно, дам цей матеріал, але воно у вас так не вкладеться. Як воно у вас вкладеться, щоб ви собі розуміли, коли будете або консультувати, або для себе з'ясовувати, ви маєте розуміти, що звільнення на сімейних підставах в зв'язку з сімейними обставинами – це певний предмет доказування. І кожного разу вам необхідно підходити до того саме, як до предмету доказування. Ті, хто знають, відкриває в нас Кодекс процесуальний, почитає, що це таке. Тобто це перелік обставин, які ви маєте обґрунтувати певними доказами. Інакше воно не працює. І навіть тоді, коли вам здається, що типу одного папірчика буде достатньо, не буде достатньо одного папірчика. Тобто саме такий процесуальний підхід до обґрунтування підстав для звільнення стане запорукою нормального звільнення. Тим більше, що в таких звільненнях ви маєте розуміти, що для клієнта це принципово важливо, тому що це час. Поки розглядається рапорт, йде час, поки приймається рішення, час. За цей час, поки у вас плине він, оце від моменту подання рапорту до моменту прийняття кінцевого рішення, з людиною може статися все, що завгодно, бо він все так само зобов'язаний виконувати всі накази. На нього розповсюджується дія статуту, і він має виконувати всі свої обов'язки. І подання рапорту не впливає на цей факт. Тому якщо буде питання, якщо я подав рапорт про звільнення, чи може мене бути направлено на нуль, так може. Тому ви маєте це собі розуміти. Переходимо до тих підстав. Отже, перша підстава – це зв'язку з вихованням дитини-інваліда. Дитина з інвалідністю віком до 18 років. Що ми тут надаємо? Ми надаємо тут ЛКК, ми надаємо тут документи, що підтверджують родинні зв'язки, а також ми додаємо пенсійне посвідчення, також ми додаємо довідку МСЕК. Тепер дивіться, зараз щось я подумала собі, подумала і вилетіло. Далі йде наступна підстава – це величезна кількість захворювань дитини, знову ж таки. До речі, зараз повернусь, про що ви ще маєте тримати в себе в голові.
окрім того, що це предмет доказування. Вилізло. Зараз, секунду. Блін, вдумала і вилітіло з голови. Ну, добре. Зараз я повернусь, певно, що воно десь втратилось. Так, з приводу хвороб. Дивіться, знову ж таки, ми, якщо діти, то ми маємо обґрунтовувати це, по-перше, медичною документацією, яка є. Ніде не зазначено, яка саме це має бути медична документація. Тож ви маєте собі розуміти, що це можуть бути виписні епікризи, це можуть бути виписки з медичної картки хворого стаціонарного, це можуть бути консультаційні висновки. Тобто вся та медична документація, яка свідчить про те, що в дитини є важкі хвороби, і саме ті, які містяться в тому переліку, щоб ви там собі не мудрували щось, не мудрувати не треба. От як зазначено, так і зазначено. Так, крім того, наступна дуже вона така проблематична підстава для звільнення – це постійна необхідність здійснення постійного догляду. Ось це те, що проходить дуже важко, те, що не сприймається ніким, окрім тих юристів, які супроводжують питання звільнення. Тут ми маємо розуміти, що висновок щодо необхідності постійного догляду нам надає ЛКК. Як отримати направлення на лікарську консультаційну комісію, це звернутися до сімейного лікаря, який за певних показань надасть направлення саме на ЛКК. От, але в тому висновку обов'язково необхідно прослідкувати, що було зазначено про те, що є необхідність у здійсненні постійного догляду. Якщо там того не буде, то нічого у вас і не вийде, тому що нікого не цікавить той висновок, а цікавить оці фрази, які будуть там зазначені. Так, крім того, ще друга перепона, яка буде в такому вигляді звільнення, це буде постанова номер 413 Кабінету міністрів, яка говорить про те, вона остання її редакція була в 2018 році, яка говорить про те, що на підтвердження необхідності здійснення постійного догляду для дітей, які не досягли 18 років, має бути поданий висновок ЛКК, а на дорослих НСЕК. І тоді, коли ви з цим починаєте працювати, ви зіштовхуєтесь з позицією військової частини, яка вважає, що якщо подано щодо дорослого ЛКК, то, відповідно, немає підстави для задоволення такого рапорту. Ми вступаємо в нерівний бій, де ми починаємо розповідати про те, що з 18-го року законодавство трішечки та й змінилась підстава для звільнення. Якщо в 18-му році постанова Кабміну слово в слово дублювала ту підставу, яка була зазначена в законі, то вже в 23-му році, на жаль, постанова Кабінету міністрів не приведена у відповідність до діючих норм законодавства. І тоді, коли ми думаємо з цього приводу, ми відкриваємо Конституцію, а точніше статтю 8 її, і читаємо, що після Конституції України єдиними посилені нормативно-правовими актами є законодавство, саме закони. Все інше має будуватися безпосередньо на законах, які ґрунтуються на Конституції України. З цього висновку також, з цього приводу також неодноразово висловлювався Конституційний суд, який теж підтверджував ось цю ієрархію нормативно-правових актів, яку, я думаю, що ви всі знаєте, ще з курсу по конституційному праву. Тепер така дискусійна наступна підстава для звільнення – це наявність або відсутність дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю або наявність своїх батьків чи батьків дружини чи чоловіка з першою і другою групою інвалідністю. В чому проблема? Проблема в цій підставі перша в те, що для контрактників її немає, як ми вже з вами з'ясували. По-друге, це те, що військові частини її читають по-різному. Тобто вони вважають, що якщо йдеться про інвалідність батьків своїх чи дружини першої і другої групи, то відповідно і дружина має мати першу
другу групу інвалідності, і третя не підходить. З цього приводу були судові процеси, і суд таки, ну, хоча на мій погляд це очевидно, і мені дуже дивно, коли починають аргументувати цю позицію рішеннями судів, тому що тут не питання рішення суду, тут питання того, що написано в законі. В законі написано, що дружина особа з інвалідністю, батьки свої чи батьки дружини, це особи з першої, другої групи інвалідності. То, що комусь це не подобається, це не означає, що це, що подані ним документи не відповідають дійсності. Наступна підстава для звільнення – це здійснення опіки над особою з інвалідністю, визнаною судом недієздатною. Отут ми відкриваємо з вами цивільно-процесуальний кодекс. Точніше, ми спочатку відкриваємо цивільний кодекс, де зазначено, що таке дієздатність, недієздатність. Так, потім ми відкриваємо з вами цивільно-процесуальний кодекс, згадуємо, що це робиться в порядку, що встановлюється опіка та піклування в рамках окремого провадження. Окреме провадження в нас не вид не позовного провадження, хоча іноді бувають такі процеси, коли буває, що окреме провадження триває довше, ніж позовне провадження. Зокрема, в одному з процесів ми були 5 років по окремому провадженню, і таке буває. Так от, ми тоді згадуємо, що ця процедура не складна і не проста, але вона довга. Тобто ми маємо подати заяву, ми маємо пройти судово-психологічну експертизу, психіатричну, вибачте, з'ясувати, що людина не може керувати своїми діями та не здатна усвідомлювати їх наслідки, і судом встановлюється рішення. Нагадаю, що це рішення, яке зараз встановлює суд, після 2018 року, після внесення змін до всіх кодексів, які були, триває рішення, його чинність 2 роки. І потім його треба переглядати. Це не забудьте, бо це важливо. Так от, і саме здійснення опіки над особою може стати підставу для звільнення з ЗСУ, але у вас виникне питання, а може і не виникне, я його поставлю за вас і відповім за вас. У вас може виникнути питання, яким же чином робити особі, якщо вона буде встановлювати інвалідність, вона не може цього зробити на відстані, тому що перебуваючи в лавах ЗСУ, військовослужбовцю буде досить таки складно отримати і сертифікат від нарколога, що він не стоїть на обліку, і прийняти участь в обстеженні умов тієї особи, над якою він встановлює опіку, своїх житлових умов. Це все те, що передбачають правила опіки та піклування, де розділ 3 передбачає, який саме перелік необхідний. І то, що у вас виникне таке поважне питаннячко, яким чином це встановлювати. Тож я вам скажу так, що у судів різна практика. Одні суди вважають так, що необхідно спочатку встановити просто недієздатність, потім це рішення направити до органів опіки і піклування, і тоді вже органи опіки і піклування приймають рішення про призначення опікуна. Я з цією думкою не погоджуюсь, я вважаю, що це має бути паралельно, тому таким найпростішим варіантом буде це, коли військовослужбовець приїде, і буде все організовано так, що вдома він встигне зробити той ряд дій, які буде необхідний для подання відповідної заяви до органу опіки та піклування, для того, щоб було винесено подання про призначення його опікуном. І вже тоді одночасно, поки у вас йде експертиза паралельно він робить собі, він подає документи для того, щоб отримати це подання. І тоді разом суд приймає рішення про встановлення недієздатності, а також встановлення опікуна. Ну, а далі процедура така сама. Рішення суду набуває законної сили, додається до рапорту, рапорт подається. Наступна підстава для звільнення – це здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи. Ось тут дивіться, ви маєте собі зрозуміти, що встановлюється особливі, точніше, умови по інвалідності, так, це для родичів.
перша, друга, перша, третя для дружини, перша, друга для батьків своїх та дружини. Вся інша мова йде про людей, які не пов'язані родинними зв'язками. Тобто тут, якщо ви будете читати уважненько цю підстави для звільнення, то ви побачите, що більше не вимагається родинні зв'язки. І це важливо. Отже, переходимо. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи. Тобто тут має бути подано акт огляду МСЕК, тут має бути подана ЛКК, або буває так, що іноді МСЕК зазначає в своїх висновках, що особа потребує постійного догляду, тому що перша група – це найтяжче. Це, як правило, якщо особа не може пересуватися, бо в неї є такі фізичні обмеження, які їй створюють дуже важкі перепони для нормального функціонування. Також необхідно буде подавати посвідчення особи з інвалідністю. І тут зверніть увагу, якщо людина є пенсіонером, то посвідчення особи з інвалідністю в неї не буде, буде достатньо лише подання пенсійного посвідчення. А якщо людина не є пенсіонером, не отримає, то в неї не буде пенсійного посвідчення, але вона може отримати в УСЗН, це Управління соціального захисту населення. Отримати там посвідчення особи з інвалідністю. Воно видається протягом 15 днів після того, як ви подасте по переліку відповідні документи. Так, йдемо далі. Здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії чи ЛКК потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. В цій підставі для звільнення для вас самим найважчим буде, як правило, воно і є найважчим, це встановлення інших осіб, відсутності інших осіб, які можуть здійснювати догляд. Тут ви маєте розуміти, що, по-перше, для такої підстави для звільнення ви доводите склад сім'ї. Склад сім'ї – це довідка, яка отримується в дії і відповідає на питання, хто зареєстрований саме в тому житловому приміщенні, де мешкає особа, в зв'язку з якою ми просимо звільнити нашого військовослужбовця. Після того необхідно документально надати відповіді на питання, які саме причини перешкоджають іншим особам, які або з ним пов'язані, перебувають в родинних зв'язках, або зареєстровані з ними, не дають їм можливості здійснювати за ним постійний догляд. І тут поле для трактування найширше, от які підстави є, такі і є. Бо ну, тут треба дуже багато думати з цього приводу, аналізувати ті підстави, що є. Зараз ну, актуальним є, звичайно, виїзд за кордон, бо багато хто поїхав, або, наприклад, що особа вже здійснює догляд за кимось. Тобто тут треба дивитись вже ну, в актуальних конкретних обставинах. Так, наступна у нас категорія – це військовослужбовці жінки. В зв'язку з вагітністю зрозуміло, що знову ж таки подаємо довідку про вагітність. Також наступна категорія – це перебування за доглядом за дитиною до 3 або до 6 років. Знову ж таки відповідні документи подаємо, тут нічого складного. Так, і наступна категорія осіб – це один з подружжя, обоє з яких проходять військову службу і мають дитину віком до 18 років. Ну тут, якби ми з вами були в живому спілкуванні, я думаю, що ви б мені швиденько відповіли, що це документи, які встановлюють факт подружності, ну тобто свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дитини, накази про те, що особи є військовослужбовцями, і в принципі того буде достатньо. Наступна категорія – це військовослужбовці, які самостійно виховують дитину або дітей віком до 18 років. Це дуже така цікава підстава в зв'язку з тим, що вона почала, точніше, підхід до неї в процесі практики почав змінюватись. Тобто, якщо ще в минулому році можна було подати, наприклад, документи про визначення місця проживання дитини разом з одним з батьків, і це було вже для суду, і для прикордонників, і для військових частин підтвердженням того, що особа самостійно виховує дитину, то потім їм хтось розумний підсказав,
і дійшли люди до висновку, що сам факт проживання дитини в одним з батьків ще не позбавляє іншого права на, точніше, не права, а обов'язка по вихованню дитини. І саме тому був змінений підхід, і тепер ми говоримо про те, що особа, яка самостійно виховує дитину, це або вдівець, тобто ми надаємо свідоцтво про смерть другого сподружжя, або це особа, яка виховує дитину, яка позбавлена батьків, щодо якої позбавлена мати або батько батьківських прав, або моє рішення про відібрання від одного з батьків дитини без позбавлення батьківських прав або оголошення особи померлою. Так. Або оголошення особи померлою. Тобто, ось таким ось чином, тобто, тоді, коли ми бачимо, що другий з подружжя не здатний надавати фізичну вже допомогу внаслідок рішення, що встановлено рішенням компетентних органів, то відповідно є підстави для звільнення з військової служби. Цією, до речі, щодо цієї підстави була дуже така трагічна історія. До мене дівчинка звернулася, 16-річна. Її батько був, ну, ця підстава, як і для звільнення, вона є ще і підставою для відстрочки. Її батько не скористався тією підставою, бо він не знав. В них померла мати. Його призвали, він пішов воювати і його вбили. Тому це такі дуже досить такі трагічні історії, які ми маємо. Тому, ну, дуже важливо і пам'ятати, і знати про те, як це все застосовувати. Крім того, ще для призовників, вибачте, не для призовників, а для мобілізованих, підставою для звільнення є утримання дитини, трьох і більше дітей віком до 18 років. Що ми тут маємо розуміти? Що в ідеальному світі може бути, у людей мало бути рішення суду, наприклад, або, наприклад, про стягнення аліментів, або яких бути, наприклад, відсутність заборгованості, виконавче провадження. Але, на жаль, це ідеальний світ, ідеальна ситуація, так, коли подружжя розлучилось, йшов процес стягнення аліментів. Ну і ми все те, що ви знаєте, сімейного права. Я так собі підозрюю і дуже на це сподіваюся. От, якщо ж цього не стається, бо подати просто рішення про стягнення аліментів і довідку про відсутність заборгованості зі сплати аліментів, це дуже просто. А що ж відбувається тоді, коли, наприклад, подружжя між собою, колишнє подружжя між собою домовились? Якщо в них добрі стосунки, то просто дружина йде, пише заяву в нотаріуса, що я така та така, то отримує все таке інше. Якщо, наприклад, такого не сталося, то тут вже така ваша буде юридична майстерність, яким чином обґрунтовувати ці підстави. Обґрунтувати можна, але, звісно, при бажанні. В принципі, зараз ми з вами оглянули підстави для звільнення двох категорій: це мобілізовані і контрактники. Ми з вами поговорили про ті документи, які можна подавати для того, щоб обґрунтовувати звільнення. Так? І тепер ми переходимо до многострадальних строковиків, бо це дійсно люди, які потрапили в пастку. І це, ну, чесно вам скажу, від душі, ну, дуже шкода, що так сталося, тому що вони. Ну, наразі їх хоча б досить таки активно долучають до того, щоб вони укладали контракти. До того це було просто жахливо, бо все, що ми читаємо, дуже багато з того, що пишеться, то крім строковиків, якщо якісь виплати, крім строковиків, якщо ми говоримо про одноразову грошову допомогу, то строковикам найменше. Ну, на жаль, це так. Які ж підстави для звільнення? Стаття 26 профільного закону, а ви вже всі знаєте, що це закон про військовий обов'язок і військову службу. Частина друга зазначає нам, що звільнятись вони можуть зі станом здоров'я, то зрозуміло, в зв'язку з набранням рішення вироку суду законної сили про позбавлення
волі, так, якщо ми говорили з вами про контрактників, про мобілізованих, там позбавлення або обмеження, для строковиків обмеження волі немає, є покарання по позбавленню волі. Так? І далі йде щодо сімейних обставин. І тут треба бути дуже уважним і уважненько читати, що в тому законі написано. Там написано, що у разі виникнення у них права на відстрочку чи звільнення, все зрозуміло, внаслідок зміни сімейних обставин. І оце внаслідок зміни сімейних обставин треба все з цією думкою зжитись. Це не означає, що в них вже є, а це означає, що в них з'явилось. Тобто, якщо вони там почали. Тобто саме зміна сімейних обставин, не наявність, так як у нас звільнення для мобілізованих і для контрактників, чогось прочепили з цим, для мобілізованих і для контрактників, то там просто наявність, а тут зміна, тобто не було і стало. І ось тоді можна говорити про звільнення. Далі наш законодавець в цій же ж одній фразі, він нас. Бланкетна норма, він нас відсилає до статті 17. Ця стаття 17 профільного закону, ми всі пам'ятаємо про військовий обов'язок і військову службу, говорить нам про те, що є певні обставини для права на відстрочку. Там зазначено, що це непрацездатні батьки та матір, а також одинокий непрацездатний батько. Так? Під піклуванням чи на утриманні яких перебував призовник, так? Тепер давайте з вами перейдемо, що таке непрацездатний. Непрацездатний, відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, той, хто має право на пенсію, хто її отримує. І це дуже важливо, що це не просто непрацездатний, це не просто той, хто не працює або там щось. Не знаю що. А непрацездатний є конкретне визначення в законі, бо це є знову ж таки предметом доказування, тоді, коли будемо говорити, ну, точніше, якби ви говорили про звільнення. Друга підстава для звільнення це наявність неповнолітніх рідних, повнорідних чи неповнорідних братів, сестер або непрацездатних братів, сестер, незалежно від їх віку. І тут увага, якщо вони не мають інших працездатних осіб, крім призовника. Наприклад, може бути така ситуація. Нещодавно до мене якраз зверталась клієнтка з цим питанням. Її чоловік помер. Вона є особою з інвалідністю внаслідок перенесеного онкологічного захворювання, і в неї двоє синів. Ось тоді, одному 14, другому 22. Ось тут ми можемо говорити про право на відстрочку, тому що є непрацездатний батько, є неповнолітній 14, ми пам'ятаємо, що це вже неповнолітні, всі інші до 14 це малолітні. Є неповнолітній рідний син, брат. І є особа, яка в нас, власне, претендує на отримання відстрочки. Так? І крім того, наступними підставами також є це наявність у строковика дитини до 3 років, так? Двох і більше дітей. Тобто ми розуміємо, що коли він став служити, в нього була одна дитина, або дітей не було, і вони з'явились. Тоді ми можемо говорити про звільнення і вагітна дружина. Тепер поговоримо про те, що ми маємо, як подається рапорт. Рапорт подається по команді. Тобто, ну, якщо класично говорити, так, є взвод, точніше, є відділення, взвод. Рота батальйон. І ось це тут від меншого до більшого я вам перерахувала з'єднання. Тоді, якщо ви, наприклад, є там умовно стрільцем взводу, то ви подаєте до взводного. І далі він по команді пускає той рапорт. Рапорт складається на командира військової частини, але погоджує її безпосередній командир. Ось для того, хто, наприклад, там те, що ми казали з вами, взводний, точніше, у взводі, то відповідно взводний буде його безпосереднім.
командиром, якому він подасть рапорт. Далі, що обов'язково, які реквізити обов'язково зазначати? Своє бажання проходити в резерві ЗСУ військову службу, а також районний або міський центр комплектування, де раніше особа стояла на обліку. Навіщо це робиться? Для того, щоб зазначити, куди саме направляти особову справу. Бо коли особа призивається до військової служби, вона знімається з обліку там, де вона в тому територіальному центрі комплектування, де вона стояла, і її ставлять на облік в ЗСУ. Тож, коли вона звільняється, відбувається зворотній процес. Її знімають з військового обліку ЗСУ, і вона стає, знову ж таки, має стати на облік в територіальному центрі комплектування, в якому стояла до моменту призову. Так, це ті реквізити обов'язкові. Не всі про це знають, але це обов'язково треба зазначати. Так, що робити далі? Далі склали рапорт, доклали відповідні документи, подали їх безпосередньому командиру. На цьому моменті може виникнути проблема з неможливістю подання з цього рапорту у зв'язку з тим, що відмовляються його приймати, або відмовляються, або рвуть, або там ще щось. Ну, бувають дуже такі неприємні моменти з цього приводу. Що робити? По-перше, якщо ми розуміємо, що ми йдемо по команді, то відповідно ми можемо звернутися до наступного, хто вище по рангу. Тобто через одного. Тобто, якщо ми б в взводі звернулись до взводного, то відповідно ми можемо звернутися до керівника відділення. Але обов'язково ми маємо мотивувати, чого ми перескакуємо. Бо простою мовою в армії не перескакують через звання. Ми маємо обґрунтувати, чому. Якщо відбувається це і надалі, тобто ми бачимо, що немає розуміння і не приймається рапорт, то відповідно найпростішим буде направити цінним листом з описом вкладення рапорт з документами для того, щоб довести той факт, що ми подали, для того, щоб далі було можливо вести мову. І потім вже ми паралельно подаємо скарги. Скарги ми подаємо до оперативного командування, тому що це те, що стоїть над нашою військовою частиною оперативне командування. Ми звертаємось туди, ми звертаємось точніше, Міністерства оборони України, знову ж таки зазначаємо про ту ситуацію і просимо визнати дії неправомірними, так, і якимось чином повпливати. Тут вже треба розуміти, як саме складати, бо скаргу, тому що прохальна та частина у вас буде одна, але відносини між людьми різні. І це варто дуже уважненько враховувати, тому що можна писати все, що завгодно, як людина, як громадянин, так ми вільні в висловлюванні своїх ідей. Слава тобі, Господи, це те, що зберігається в цій країні. Певно, що слава Богу, буде і надалі. Але писати можна одне і те саме, але його треба можна висловлювати по-різному. Десь можна вимагати, десь просити. І в залежності від того, яких слів ви добираєте, ставлення до прохання, точніше, не до прохання, а до скарги буде різним. І це треба, чому я акцентую на це увагу? Тому що поки йде ось цей нерівний бій, і поки ви приймаєте в тому участь, людина продовжує проходити військову службу з тими ж людьми, на яких скаржиться. І тому принципово важливо формулювати це так, щоб це було, бо всі розуміють, що відбувається, але щоб це було і людяно, і нормально, і щоб поки вирішується ось це питання, людина собі, військовослужбовець, могла спокійно і надалі проходити військову службу, не маючи проблемних питань. Тому що воно легко, коли дистанційно, а коли воно по місцю, воно дуже таке нелегко. І дуже важливо це розуміти. І ось ви поскаржили, ось ви подали рапорт, ось ви поскаржились. Тепер у нас питання строків. Одне з ключових питань нашої з вами професії – це питання строків. Де ж нам дивитися ті строки, розуміти, яким чином нам
коли ж нам очікувати? Бо по факту на моїй практиці були звільнення за 10 днів. На моїй практиці було, коли людину не звільняли і протягом 3 місяців. Але ж має бути десь воно таке ж регламентоване, яким чином нам взагалі на що нам орієнтуватись. Орієнтуємось ми на дисциплінарний статут на розділ 5, де написано про те, що всі скарги військовослужбовців, його заяви, це все таке інше, ці драматичні його документи. Це розглядається в рамках по строках, в рамках законодавства. Якби ми з вами були б очно, то ви б мені сказали, що всі строки розгляду будь-яких заяв передбачені законом про звернення громадян. Вважаю, що ви це знаєте. І статтю 20 ви також читали. І саме в тій статті зазначено, що взагалі протягом місяця, якщо не складно, то 15 місяців. А також, що особа може попросити, і це дуже така цікава норма, що особа може обґрунтувати швидкість, точніше, просити пришвидшити розгляд її заяви. Це дуже така цікава опція, якою можна буде користуватись. Так. Що ми з вами подали ми рапорт, поговорили, так? По кінцевому рахунку, що відбувається? Якщо прийнято рішення про звільнення з особою ще проводять до моменту подання, проводять з ним бесіду, це додається в подальшому подається до рапорту про звільнення, аркуш бесіди. Так, є ще особливості, до речі, з призовниками. Це така, коли військова частина, саме з приводу сімейних обставин для звільнення, військова частина подає запит до територіального центру комплектування, де призовник стояв на обліку, звідки він там був направлений на службу, для того, щоб ті вийшли на комісію і склали акт сімейного стану. Це опція, це дуже важливо. Це чому зараз поясню, чому я на цьому наголошую. Ось ця опція працює виключно для призовників, ні для контрактників, ні для мобілізованих. Такої вимоги положення про проходження військової служби в ЗСУ не містить. Просто чому я про це кажу? Бо дуже часто починаються ось ці розмови, особливо коли ще рапорт не поданий, а виключно на рівні розмов між безпосередніми командирами і військовослужбовцем. І командири дуже люблять щось таке собі видумувати про те, що ось необхідно перевірити, а чи є та людина, що ти просиш, типу там постійний догляд, а чи дійсно вона потребує постійного догляду. Ця опція працює тільки для призовників. І це ви маєте пам'ятати. Таким от чином, що? Ага, якщо ми не отримали, не маємо в нас розуміння, тобто ми все підготували, все чітко згідно законодавства. Ми вже і рапорт ми Укрпоштою подали з цінним листом з описом укладення. Вже ми і поскаржились усюди, де могли, і всі нам відповіли, що всі діють в нормах чинного законодавства, і того нема. Але ми розуміємо, що це неправильно. Або нас просто ігнорують і всі дружненько там якось роблять вигляд, що типу нас і не було. То в нас залишається єдиний шлях до перемоги, це судовий розгляд. Де ми судимось? Точніше, питання, як ми судимось і де ми судимось, і що ми просимо, і що ми обґрунтовуємо? Це 4 класичні питання в будь-якому позові. Судимось ми з військовою частиною, бо військова частина звільняє. Судимось ми в порядку адміністративного судочинство. Чому адміністративного? Тому що військова служба – це вид державної служби, це публічна служба. І ці спори окремо винесені в касу і говориться про те, що такі спори розглядаються саме в рамках адміністративного судочинства. Якщо ми судимо з військової частини, то логічне питання, куди ми подаємо позов.
по місцю розташування військової частини. Як нам дізнатись, де знаходиться військова частина? Бо іноді буває таке, і ви це з'ясуєте, якщо ви будете цим займатися, з'ясуєте, що немає адрес військових частин ні в єдиному реєстрі підприємств, організацій та громадських організацій України, ні в вільному доступі, ні десь там, ні на Прозоро, ніде. Ви не знайдете, де вони територіально знаходяться. А вас ж цікавить, не де територіально вони знаходяться, тому що підрозділи можуть бути розкидані по території всієї України, а де їх юридична мать і адреса. І я вам скажу, що ви її не знайдете. Саме тому дуже важливо співпрацювати зі своїм військовослужбовцем, бо той саме через своїх побратимів з'ясує, де знаходиться та військова частина, де вона знаходиться, в той суд окружний адміністративний ви подаєте позов. Тому заяву сплачуєте судовий збір. Якщо ви гарненько пам'ятаєте, то це 1073 гривні 60 копійок за одну вимогу. У вас вимоги буде дві: визнання бездіяльності протиправною та звільнення особи з військової служби. У вас виникне питання, чи можна просити військово, чи можна просити суд звільнити особу, чи не є це дискреційними повноваженнями. Я ж сподіваюся, що всі знають, що таке дискреційне повноваження. Дискреційне повноваження. Це тоді, коли є у суб'єкта владних повноважень альтернатива, або так, або ні. Якщо ми бачимо, що наші документи 100% відповідають вимогам чинного законодавства, і 100% воно так і має бути, то відповідно дискреції немає. І ми не можемо говорити про дискреційне повноваження, і ми можемо говорити лише про те, щоб особа була звільнена. Ось таким от чином відбувається. Наші звільнення. Я сподіваюся, що щось корисне ви собі взяли. Насправді це великий обсяг інформації. Якщо у вас є питання, будь ласка, ставте. В мене Можемо є ще. Давайте. Особисто від мене. Пані Валерія вилетіла, тому я буду її заміняти. Ви коли казали про те, що от ігноруються способи, ну як це звільнення, так? Ви казали про те, що можна звернутися до взводного. Якщо взводний то ігнорує, то можна звернутися, ви сказали, до командира відділення. Але ж ви казали, що треба вище звертатися. Чи ну, можете я дивіться, якось. у вас йде взвод, потім відділення, потім рота, А, потім батальйон. Я там перепутав, значить, так. Добре. Ну що, в кого які питання? Не засмучуйте мене. Не кажіть, що я це Маргарита, годину. Маргарита має питання. Пані Марго, будь ласка, вмикайте мікрофон. Моє питання до вас. Ви говорили про те, що є у вас певна опція тільки для призовників, і ви перед цим говорили, що варто перед цим якби говорити з командиром, наприклад, просто в усній формі, для того, щоб не було із тих питань, що, мов, а де документи, де посвідчення того, що, наприклад, яка людина, де людина і так далі. Можете просто детальніше, можливо, це пояснити? Тому що не сонечко, зовсім. У мене таке враження, що я була десь в іншому місці. Але ще раз поясніть мені своє питання, скажіть. Так, ви говорили буквально нещодавно про те, що є опція тільки для призовників, як про подання саме документів. Тобто перед подачею документів є можливість якби обговорити це усно, тобто просто поспілкуватися для того, щоб було менше потім питань. І чи правильно ні. Я це зрозуміла. Дивіться, це не опція. Це так відбувається, тому що коли у вас є якийсь документ, і ви спілкуєтесь з тою людиною, або вони спілкуються щодня, або там під час там якихось обговорень, то ви їй кажете, що я хочу подати рапорт. А людина дивиться і каже, там тобі таке не підходить, або там ще щось. Ну, це відбувається ось на такому простому побутовому рівні. Наприклад, там, як в мене було, там контрактник звільнявся в зв'язку з тим, що в нього дитина, вона є особою з інвалідністю,
От, і він доглядає дитину. Там у мами також психічні захворювання, і він тою дитиною до війни займався. А тепер, так як він пішов, він уклав контракт, він пішов, і він не міг перевестись додому ближче до своєї дитини, то він вирішив звільнятись. І от тоді, коли він прийшов з пакетом документів до свого безпосереднього командира і сказав, що ось на, той почав йому казати, що ти знаєш, тут треба ще, і тут ще, і тут ще. Але воно не відповідало вимогам законодавства, тому що ми маємо дивитися саме в тому, що написано в законодавстві. Бо, ну, я ж кажу, в кожного своє бачення, по-перше, в кожного своє тлумачення, це по-друге. І по-третє, армія не хоче відпускати навченого бійця, це ж зрозуміло. Особливо в тих умовах, в яких ми існуємо зараз. І тому і починаються ці блиск юридичної думки, а як би нам його не відпустити. Ну, і ось так, таким чином це відбувається. Зрозуміло, зрозуміло. Дякую за пояснення. Так, ще у нас пан Олександр. Тут таке питання. Часто мені цікаво, знаєте, при взаємодії з клієнтами, військовослужбовці, які вони, ну, чи, наприклад, вони несуть службу, чи вони навіть, може, і на нулі вже в бою, і ждуть цього звільнення, наприклад. Але, ну, військова частина це затягує. Процеси, може, як казали, ну, доволі тривали, може, місяць чи два може зайняти, бо тому що треба, наприклад, ще скаргу на дії тої військової частини. І клієнт нервує, знаєте, і вже питає, коли вже це нарешті буде, бо я можу і не дожити до того моменту, коли мене можуть звільнити. І цікаво саме на комунікації, коли, ну, коли все клієнт чудово, тоді вже легко на душі. А коли клієнт вже думає, чи це на якийсь обман, чи щось такого плану, знаєте, бо переважно, коли рішення затягується, тоді вже людина різні думки негативні надходять, і тоді питання йде психології, взаємодії, комунікації з такими клієнтами, як їх підтримувати, щоб вони далі вірили в вашу працю і ще треба далі боротися і добивати, ну, цілей. Цікава ваша там практика з приводу такого. Дивіться, є два типи клієнтів. Є ті клієнти, які емоційно відсторонені, тобто перебування на нулі позбавляє людини пригнічений, зараз як вам сказати, не те, що психологічний стан пригнічений, а емоції всі під контролем. Просто під контролем. Тобто людина спокійна, і навіть якщо з нею говорити і виводити її на якийсь емоційний стан, то вона від того відштовхується, вона того не хоче, жодного негативу, жодних якихось переживань, а що буде, а що не буде. А буде, як тільки починаються ось ці коливання емоційні, людина відсторонюється. Якщо, а я вже 16 років працюю, то я це відчуваю, ось цей момент такого, раз і оп, і він не відійшов. Це емоційно дуже відчувається. То, ну, вони взагалі не нервують. Тобто вони просто контролюють, а що і як, і все. Бо, а є інший тип клієнтів. Це загалом ті клієнти, які вже з ПТСР таким сильним. Вони нервові, вони переживають, вони не довіряють, вони все перевіряють, вони керують процесом, хвост починає виляти собакою. Ну, це такий стан, тут дуже важливо з ними не входити. Тобто тут вже, коли я спілкуюсь, то вже я на нулі з ними. Тому що як тільки я починаю, якщо я включусь, в мене була ситуація, коли в нас не вийшло з клієнтом, тому що він вже включений дуже сильно емоційно. Я себе не проконтролювала, і в мене теж пішов скачок. Ну і в нас не вийшло. Виходить, була ситуація в мене також нервова, щось там йому не сподобалось. Він сказав, все з вами зрозуміло. Я більше не хочу з вами спілкуватися. Сказала, добре, я розумію, що ви не хочете спілкуватися, але чим вам це допоможе? І після того, як все одно пішло. Ну, бо він сам собі шкодить. Тут треба ж людині пояснювати. Ну, по-перше, всі, чому до мене виникає довіра, тому що, по-перше, вони всі мені сплачують офіційно. Вони всі бачать, що вони в них отримувач платежу, адвокатське бюро Анни Ляшенко, не якась там невідома людинка, не картка фізичної особи.
Це офіційний, вони отримують квитанцію, там, наприклад, за надання консультації. Тобто все прозоро. Якщо я не виконую свої якісь зобов'язання, про що ми говорили, а в нас дуже багато бесід проходить саме в листуванні, то ну, дуже легко звернутися, написати скаргу, розказати, що я там вирішила людей обманути, ну, не обманути, а як його ввести в оману, коротше. І, ну, і ну, ви розумієте, що це, ну, я не знаю, як воно. Ну, якось воно відчувається, бо в мене немає того наміру, бо люди і так в таких умовах перебувають, якщо я буду ще займатися тим, що з них щипати, я, ну, знаєте, це себе не поважати, і воно якось так відчуває, люди зчитують. Людей взагалі влаштований всередині радар. Вони відчувають все. От я, наприклад, написала такий пост чесний від себе. Це ну просто це пост. Він написав на холодну аудиторію. От я його написала, і він чесний, він теплий. І йдуть відгуки назад. Тобто люди щось коментують, вони щось лайкають, бо вони відчувають. А ось я написала пост, бо я розуміла, там я хочу там створити щось там таке. От я написала, а він нічого і не дав. Ну, так. Тому люди якось відчувають це, і це дається. Як їх заспокоювати? Те, якщо у людини ПТСР, ви його ніяк не заспокоїте. Вони вже, як сказати українською мовою, вони поражені. Тому тут виключно ось це коливання всередині них можна скомпенсувати тільки собою. Тільки своїм спокоєм, впевненістю. Все. Це, ну, а, ну, ви почнете, це якось в людині вбудовано. Коли вона бачить оце коливання, темп мови змінюється, жестикуляція змінюється. І людина починає, ви її насичуєте ось цим своїм спокоєм, і вона приходить якось до тями. Ну, таким чином. У вас мікрофон виключений, пане Олександре. Ну, певно, каже дякую. Будь ласка. Ну що? Я так розумію, що всі в мене все запитали, що хотіли. А, о, ще одне питання. Бо я тут жестикулюю, да. А я думаю, хто ж мене засвітить на екзамені. Так. Так. Там вже тепер доволі така хайпова тема взагалі з приводу законопроекту 8009, який ось-ось ніби вже має вже на підписі у президента, ніби всі кажуть, що декілька тижнів, і буде нова підстава звільнення, якщо там загинув один з ну, родичів на передовій. Mm-hmm. То інший може ніби звільнитися. Ну, як ви вважаєте? Я думаю, що взагалі дану підставу можуть вести ну, тільки десь, мабуть, після закінчення контрнаступу, бо тому що тоді піде на такий значний, ну, значно люди, ну, великий потік людей піде собі, по суті, додому. І, але треба комусь воювати. І тому, мабуть, де таке певне затягування цього підписання цього законопроекту. Ну, дивіться. А як вважаєте, коли плюс-мінус можливо? Ну, коли підпишуть цей законопроект? Ну, дивіться, по-перше, це є підставою для відстрочки. Це, відстрочки це... так, але є вже для звільнення, ніби ж, в майбутньому, пойдає. Що воно буде, я не знаю. Дивіться, з приводу до того, що можуть звільнятися особи з інвалідністю, той законопроект був підписаний президентом ще в 22-му році. І від того нічого не сталося. Тому, як воно буде, я не знаю. Я ну, розумієте, тому що я мене дуже дивує, коли починається ось ці хвилювання. Я розумію, коли хочуть ввести якийсь там законопроект, який там, ну не знаю, твоя думка може повпливати на щось. Обговорення того, що буде, можливо, але воно і може і не бути. Ну, так, лишимося аналітикам. Я цьому багато уваги не приділяю, тому що я практик, мені конкретно є підстава чи нема підстави. Mm-hmm. Ось в мене нещодавно клієнт звернувся, він каже, ось мої побратими звільняли в зв'язку з наявністю в них інвалідності. Багато хто з них отримує інвалідність під час проходження служби, в зв'язку з цим не можу звільнитись, бо немає такої підстави. А він каже, ось мої побратими звільнялись.
Нова практика. Ну, це не те, що нова практика, це десь хтось щось не дочитав. У мене клієнта звільнили, він був тимчасово непридатним з переоглядом. Його звільнили. От чисто по-людськи дуже гарне рішення, а чисто по військовому обліку він тепер не може стати на військовий облік. Не може стати на військовий облік, немає виплат, немає МСЕКу, немає ВЛК, немає лікування. То це добре чи це погано? А перебування його військової частини, перебуваючи в розпорядженні, отримуючи через 2 місяці від 800 до 1500 гривень, це не по-людськи. А людина ледь ходить і важко пересувається, в нього болить весь хребет. То чи це добре, чи це погано? Тому, ну, будемо дивитись. З приводу законопроєктів я не знаю. Ви ж бачите, все змінюється з дня у день. Тому не знаю, як воно. Ну що? Так, хто в нас там модератор? Так, я. Ну, як, Ага. питань вже більше нема. Ну, напевно, Ну, будемо завершувати. Добре. Вам дякую, пані Анно, що до нас сьогодні доєдналася, що будь ласка. Виділили годинку свого часу. Велике вам дякую. Дякую всім гостям, що сьогодні до нас доєдналися. Буде запис, якщо комусь щось буде цікаво, передивитися на YouTube. Ну, вже, певно, завтра вийде відео. Тому всім дякую. Та чекаємо вас ще раз на наші заходи. Будемо ще, можливо, вас запрошувати, чому б ні. Всіх також гостей чекаю на наших майбутніх заходах. Тому всім дякую, що доєдналися. Будемо завершувати. Ну що, тоді я вам скажу пару слів. Я так розумію, що ви вже висловились, я вас не перебила, а так би мовити, логічно продовжу. Дивіться, чому я зголосилась на проведення цієї лекції. Не тому, що вам потрібне звільнення з ЗСУ, або ви будете практикувати. Скоріше все, ви не встигнете попрактикувати, дай Боже, нам ЗСУ, щоб ви не встигали практикувати в цій категорії справ. Але отримання знань – це дуже важливо. Зараз іде така величезна дискусія, не те, що величезна, в суспільстві, так? Бо між нами з вами десь років 20 йде різниці. І ну, дуже таким воно є питання, чи не треба, чи треба знання, чи не треба знання. То на що мені знання, вони змінюються, і через 3 роки я вже не буду, і це воно буде по-іншому працювати, все таке інше. І не треба, а ви знаєте, що таке чат GPT, якщо ви не користуєтесь, то ви не просунути, треба бути просунути. Коротше, дивіться, я проходила, я в цій професії вже 16 років. Я вам можу сказати, що навіть якщо знання повністю буде, норма повністю змінена, основний кістяк, як це працює, механізм, за яким це все працює, він незмінний. Його можна поміняти процедури, можна там звертатись не напряму через одного або ще, але основні лінії не змінюються. Чи треба мати ці знання? Так, треба. Наприклад, коли я навчалася, я не розуміла, там, навіщо мені міжнародне приватне право. Я ніколи не хотіла цим займатися. Але ж тепер ми вимушені цікавитись цим. Ніхто з нас не знав, що війде до нас є практика ЄСПЛ. Ніхто з нас не здогадувався, що ми будемо займатися військовим правом. Ніхто з нас не здогадувався, що в процесі практики я буду стикатись з усім, що я навчаю, чому я навчалась, і з фінансовим правом, і з банківським правом, і з ДТП, і з розлученням, і з поділом майна, з військовим правом, з усім. Тому дуже важливо навчатись, бо це розвиває пам'ять, і це найголовніше, бо саме вміння швидко, в великих обсягах обробляти інформацію, це найголовніше, чого ви маєте навчитись, бо саме це буде вас тривати на плаву в цій професії, в іншій, в будь-якій професії. Тому навчайтесь, будьте розумненькими, бо вам доведеться розбирати все те, що захищає зараз моє покоління. Дякуємо, дякуємо вам за надану інформацію. Було надзвичайно Дякую. Інформативно. Дякую. До побачення. До побачення.